Вітаю вас, НСК-1, це програма «Після мови». Я її ведуча Катерина Домс. Лоренс Пітер сказав, історія змушена повторюватися, тому що її ніхто не слухає. Яким же чином події, які мали місце 100 років тому і досі впливають на Україну, також на наше життя? Сьогодні про це поговоримо з кандидатом історичних наук Геннадієм Махоріним. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Дякую, що сьогодні прийшли. Раді бачити вас у нашій студії. Я теж. Загалом, якщо ми повернемося 100 років тому, у минуле століття, і саме 1918 рік, зокрема, відбулося низка таких важливих подій в історії України, зокрема, також для нашого міста. Яка найбільш вагома з вашої точки зору, як історика? Взагалі, досвід Української національної революції, яка розпочалася у березні 1917 року, вона важлива як явище консолідації українського суспільства над побудовою української держави, над відновленням незалежності, побудовою української держави. І тому кожен новий поступальний крок, він був дуже важливим. Звичайно, що, скажімо, апогеєм оцієї боротьби стало проголошення 4-го універсалу, 9 січня за старим стилем, 22 січня за новим стилем 1918 року про проголошення незалежності Української Народної Республіки. Але і подальші важливі події, вони були не менш значимі, і вони були позначені боротьбою воєнною з радянською Росією. Отже, 25 жовтня 1917 року за старим стилем більшовики прийшли до влади в Росії. Ленін не бачив майбутнього для радянської Росії без українського хліба, без українського вугілля, без українського заліза. І саме з огляду на от ці підстави, скажімо, ці міркування, було розв'язано війну проти України. Ну і разом з тим, що більшовики теж, хоча й вони скинули імперську владу, тимчасовий уряд, вони все рівно від імперських намірів російство не відмовилося, тому що і це теж був такий чинник, який, скажімо, підштовхнув до війни проти України радянську Росію. Але ж ми знаємо, що війну вона вела під прикриттям штучно створеного харківського уряду, народного секретаріату, і Росія казала, що це не ми воюємо, це харківський уряд воює проти київського. Хоча війська, то були основні війська, це Червона армія. Звичайно, що вона послугувалася підтримкою робітництва частини, робітництва збільшовиченого. Але ж чия організаційна функція, чиї головні сили, чия спрямовуюча сила? Звичайно, більшовицької Росії. От. І це теж урок лицемірства, який проявляло керівництво радянської Росії і проявляє нині. І для нас дуже важливими є події, які відбувалися тут, на теренах Житомирщини. Ми знаємо, що 12 лютого за старим стилем 1918 року або 25 лютого 1918 року за новим стилем, тоді ще новий стиль не був введений в життя на той день. Але у 18-му тоді так, було 18-му році було в Коростені прийнято закон важливий про український герб, тризуб. Це важлива річ, звичайно. Також тут ще з того, що взагалі Житомир на досить такий нетривалий проміжок часу, період часу, але він був центром. Так, тому що тут ми знаємо, що знаходилася Центральна Рада, перебувала. Можна було назвати, що той час був столицею Української Народної Республіки, тому що тут, от нездовзі після Коростеня, в Житомир переїхало керівництво Центральної Ради, Мала Рада. І тут, в Житомирі, протягом кількох, скажімо, днів, навіть більше із 16 лютого, яке стало 1 березня, згідно закону про перехід на новий час, новий стиль, і до 5 березня, кілька днів перебувала Центральна Рада і керівництво в Житомирі і прийняло важливі рішення. А потім ще перебувала уряд український. Вже Мала Рада переїхала до Києва раніше, але уряд залишався в Житомирі. І от важливі рішення були прийняті в Житомирі, зокрема. 1 березня було прийнято закон про українські гроші, гривню, яка складалася на 100 шагів. Така найдрібніша грошова одиниця можна порівняти з копійкою
Чи можна стверджувати, що Житомир – це місто, де народилася? Так, звичайно, тут прийнято був відповідний закон, тому відповідно Житомир є місто, де народилася гривня. Хоча перші згадки ще нас 8 чи 9 століття, якщо не помиляюсь, ще такі. То це була грошова одиниця часів Київської Русі, зливок срібла. Він був незручний в використанні, тому що треба було відрубувати частиночку і важити. І монети невдовзі були запроваджені Володимиром Великим як більш зручний платіжний засіб. Але ми повернемося до подій столітньої давнини. Житомир, 2 березня 1918 року. Це вже за новим стилем. Було прийнято важливий закон, закон про громадянство Української Народної Республіки, де було чітко сказано, що це право бути громадянином УНР здобувають ті, хто визнає українську державність і готовий працювати для її зміцнення. Хто не визнає Українську Народну Республіку, він не одержить це право бути громадянином і мусить залишити терени України. 4 березня 1918 року в Житомирі Мала Рада прийняла наступний закон про реєстрацію громадян УНР. Це теж був важливий закон такого організаційного плану для того, щоб вже приступити до виконання тих норм закону. І також почали організовуватися тут на місцях повітові органи влади, волосні органи влади. І ще, що важливо, що було, що вже в той час, ну, хоча вже минуло рік від створення Української Центральної Ради, 6 березня 1918 року уряд, український уряд, який був в Житомирі, Рада народних міністрів, така вже нова назва була запроваджена замість Генерального секретаріату, прийняла важливий закон стосовно російських видань в Україні. І, зокрема, було відповідне рішення ухвалено. Друкарня Кушнірова в часописі «Київлянин» реквізується і передається в розпорядження Міністерства шляхів. Частина машин, друкарських машин «Київської мислі» повинна бути реквізована урядом для своїх потреб. Часопис «Послідні новості» повинен бути притягнутий до суду за свою політику, антиукраїнську пропаганду і так далі. Затверджується реквізиція часопису «Южна копійка». Денник «Київський», який польське жило, виходить під наглядом. І також було сказано, ще остання така позиція, всі закони, відозви, декрети і інші розпорядження російського уряду до друку не приймаються з огляду на стан війни між Росією і Україною. Ось бачите, як чітко було поставлено стосовно російської преси. А зараз ми бачимо, «Укрпошта» поширює газету, робоча газета, яка називає нашу владу хунтою, яка називає українців неонацистами, яка поплюжить курс український, зокрема, виступає проти санкцій, проти Росії і так далі. І з цим мириться. Толерує влада випуск цієї газети, комуністичної, такої антиукраїнської, вже на якому році війни. Ось. Якщо ми взагалі ми назвали Українську Народну Республіку, як тоді виглядали, які межі були Української Народної Республіки? До речі, в Житомирі було прийнято закон про новий територіально-адміністративний устрій, тому що одна з ознак держави – це і наявність свого територіально-адміністративного устрою. І, зокрема, мали бути запроваджені такі адміністративні одиниці, ґрунтуючись на от таких, скажімо, історико-географічних областях. Болохівська земля, це тепер Люборський район, Чуднівський район, частина Баранівського району, Деревська земля. Ми бачимо так, як є земля Баварія в Німеччині і так далі. Ось отакий устрій. Цілком от такий обумовлений історично, традиційно. І, звичайно, тут виявився вплив Грушевського як історика. Далі ще мова про українську мову. В Житомирі, перебуваючи, уряд, ще був 7 березня 2018 року в Житомирі, прийняв циркуляр про застосування української мови, в якому, зокрема, говорилося в цьому циркулярі, пропонується панам-комісарам негайно вивісити в рамках на видних місцях по всіх державних і громадських інституціях 3-й і 4-й універсали Української Центральної Ради. Всякі написи і вивіски повинні бути негайно зробленими на українській мові. Цей циркуляр широко довести до відома населення через всі урядові і громадські інституції, повітові, городські і волосні управи. Винуваті в невиконанні будуть усуватися з посад і піддаватися під суд. А ми бачимо зараз Аваков, міністр
внутрішніх справ, інші урядовці, Клімкін і так далі, російською мовою говорять. Ну, Клімкін зараз українською вже частіше, але ж все рівно це ж зневага. Це приклад, який потім наслідують і показують, що вищий урядовець абсолютно нехтує українською мовою, то й ми можемо це робити. До речі, якщо перенестись у сучасність, в Україні 66% населення називають українську мову рідною, але тільки 55% говорять на ній вдома. При цьому 64 громадяни України виступають за зміцнення державної мови. Такі цифри наводить Київський міжнародний інститут соціології. Не може бути такого. 55% тільки розмовляє вдома. Це абсолютно невірні дані. Абсолютно невірно. 72% себе українців визнають за матеріалами останнього перепису населення. Це коли він був проведений? У 2001 році, до речі, я брав участь в його проведенні в Житомирі, як обліковець. 72%. Тобто, за прийнятими правилами вважається, що це у нас є мононаціональна держава. Якщо понад 70% населення є одної національності, це мононаціональна держава з присутністю інших народів і меншин національних. Угу. Ось. Добре, якщо ми говоримо про ці події, в ці часи ви вже сказали, зачепили про українську мову, в якому стані була вона? Скільки відсотків, скільки людей тоді говорило українською? Ви знаєте, що в той час це була проблема дуже важка. Дуже важлива і важка проблема. Особливо вона погано вирішувалася у містах, тому що міста були, скажімо, з великою часткою поляків, євреїв, росіян. Українці жили на окраїнах, і, звичайно, що міста були зросійщені. Абсолютно інша ситуація, кардинально інша, була в українських селах, де майже цілком переважала українська мова, за виключенням присутності, якщо це були містечка єврейського населення, яке послугувалося таким часто густо мішаниною російською, українськими, єврейськими словами. Це такий цікавий був витвір, він колоритний по-своєму. Тому тут треба розглядати в двох таких площинах – місто і село. Але те, що робилося для вирішення, зокрема, те, що Центральна Рада за свій короткий час існування заклала основи того, що зробив Скоропадський. Відкрито було 50 українських гімназій, 2 університети українські, Українська академія наук, хор державний і так далі. А основу заклала Центральна Рада. І, до речі, ще не тільки питання мови приділяла увага Центральна Рада. В Житомирі під час свого перебування уряд було затверджено тимчасові правила про громадські роботи для вирішення проблеми безробіття з метою боротьби з усе більшоючим безробіттям, яке через демобілізацію промисловості і армії зостаються без діла, видаються оці правила про організацію державно потрібних і громадсько потрібних робіт. При Міністерстві праці закладається під проводом міністра праці або особи, що його заступає, рада з організації державно-громадсько потрібних робіт. І виділялися там до 1 липня 1918 року 100 мільйонів карбованців на оплату. Також у Житомирі, до речі, закладалися основи створення військової інструкторської школи. І на це було виділено величезні кошти – 761 956 карбованців. Карбованців. І планувалося, що також Житомир відкрити, Жуковський говорили, про Академію Генерального штабу, але потім це все було перенесено, ці плани стосовно Києва. До речі, цю інформацію ви наводите з вашої монографії. У своїй монографії. Зокрема, ще українська одне. Національна революція, яку нещодавно ви презентували. Так. 25 березня 1918 року, вже в Києві, коли був уряд український, то було створено і в Житомирі інформаційне бюро, зокрема, для допомоги тим, в інформаційній допомозі, для прибуваючих із сіл щоденно делегацій громадських організацій, всіх командированих і так далі. Далі було також створено в Житомирі філію для турботи про біженців, білорусів. І якраз Житомир був центром для об'єднання білорусів Мінської, Могильовської, Вітебської, Гродненської, частин Ковенської, Пінської, Псковської, Смоленської, Чернігівської губернії, які зараз проживають в Житомирі, його окрузі. Пане Геннадію, якщо давайте загальне. Дуже багато подробиць, але, на жаль, дуже мало ефірного часу. Головне значення української революції, її історичне значення? Це, звичайно, великий досвід. Досвід
який зараз повинні використати. Тоді, як ми бачимо, от я зараз порівнюю, майже хронологічно, по дням, що швидше діяло українське керівництво, ніж зараз теперішнє. Зокрема, у справі українізації, в справі визначені, хто свій, хто не свій. Ти признаєш, визнаєш українську державу, ти, значить, наш. Не визнаєш, значить, ворог, і ти позбавляєшся прав. Нема такого чіткого розділення. І навіть Я навіть її критикую за повільність. А що вже говорити про теперішніх керманичів, які повинні використати цей досвід і діяти швидше, рішучіше? Які елементи гібридної війни проти УНР успадкувала Росія і використовує російська пропаганда сьогодні? Багато можна аналогій знайти. От зараз Росія використовує у війні проти України кого? Всякий непотріб. Сплавляють сюди на Донбас от якихось там засуджених на невеликі терміни. Хочеш звільнити? На Донбас. Всяких пияків, всяких не робто. А в нас їдуть туди найкращі люди і гинуть. Хлопці найкращі. Хто був на Майдані, хто молодь, артисти, ми знаємо так. І це ми, цвіт нації гине. І ми знаємо, що залучала і тоді в часи Центральної Ради, в часи війни Радянської Росії проти УНР, всяких котовських, мішков-япончиків, злочинців. Тому що вони хотіли використати низькі почуття отаких люмпенів для боротьби проти України, яка несла в собі інші чесноти. І от зараз вийшла книжка «Краєзнавчий календар пам'ятних дат» 2018 рік. Моє завдання – відкривати нові імена. Ось вчора було день народження, 125 років від дня народження Василя Сидоровича Бойка, уродженця Малина на Житомирщині. Він вже був не тільки членом Української Центральної Ради в 1917-18 роках, він і був також і членом керівного органу Центральної Ради, Малої Ради. А це відомий літературознавець, який написав літературознавчі праці Марко Вовчок, «Життя і творчість Квітки Основ'яненка» і так далі. І тут і багато інших нових імен, про яких тут сказано, чи, наприклад, ось «Промінь просвіти» вийшов, наше видання Ружинського осередку. Зокрема, тут моя стаття про Якова Івановича Парфілова, відомого митця, який уродженець Житомирщини, і про інших відомих людей. Цікаво, Дмитро Донцов говорить, аналізуючи політичні, це знову порівняння. Що говорить Дмитро Донцов? Він в часи Скоропадського був на керівній посаді. 20 червня 1918 року у гетьмана гнівається на наших лівих партійців. Каже, що хоче збудувати, Україну на злість українцям. Скоропадський. На соціалістичних партійців був особливо лихий. Лівих. Казав, всі вони хочуть бути міністрами. Ну посудіть самі, чи вони надаються на це? Дехто може. Наприклад, Шелухіна я хотів би зробити міністром. Але решта. Вони звикли до театру. Та ж ціле українство виросло на театрі. Їм важна не суть, а форма. Ось такий дуже... Або, наприклад, про Крим. 19 червня Донцов пише. Справа по Криму знову актуалізується. В Міністерстві закордонних справ пропонують мені зорганізувати Товариство охорони Криму як інтегральної частини української держави, невід'ємної. Надумалися. Коли я, вперше прибувши до Києва, це Донцов каже про себе, порушив цю справу в нашій пресі, трактуючи Крим як невіддільну частину України, многі кивали головами на це як недемократичну єресь. Як на них... Крим повинен мати право на самовизначення. Так як Болбочан приніс Крим на блюдочку з головою Кайомочкою і Центральній Раді, а вона каже, ну хай там визначаються вони самі. А Скоропадський повернув Крим Україні. Ряд істориків висловлює думку про те, що 100 років тому, якби ось відбулися певні зміни, історія Криму могла піти зовсім по-іншому. І зараз ми би не мали те, що ми отримали. Так. Є такий критичний вислів, що історія вчить, що вона нічому не вчить. Але з другого боку, все-таки є вислів до стародавніх греків, що історія – це вчителька життя. Але вона вчителька життя для тих, хто хоче вчитися, хто хоче з неї черпати уроки і використовувати їх в сьогоденні. Які ось головні такі уроки, події 17-21 років має винести Україна у теперішній неоголошеній війні? Те, що потім прозвучало в праці Миколи Сіборського про національний солідаризм. От як, це величезне яскраве явище, українська національна революція, величезне піднесення, коли в квітні на національному конгресі, квітень 17-го року, українство згуртувалося духовно, ідейно на
тим, щоб здобути автономію, а потім вимагали і прагнули незалежності. І от оця консолідація, бажання творити сьогодні і зараз українську державу, сьогодні і зараз, оце почуття, воно дихає от зі сторінок преси, сторінок документів. Оцим почуттям повинні жити сьогодні. І використовувати ті помилки і перемоги з нашого минулого. Звичайно, що можна про це говорити дуже багато. І той, хто прочитає цю книжку, знайде для себе багато питань таких, от як Перша світова війна відбилася негативно власне, на міському населенні, коли багато зброї залишилося, боєприпасів. Ось, зокрема, тут говориться про частину, яка залишила, військова частина, залишила боєприпаси і були в селі Піски. І було багато випадків, от, коли діти, знайшовши цю зброю, вони гинули і так далі, отримували. І тут розповідається, зокрема, про фельдшерське, наша була школа фельдшерська в Житомирі. І от вона в квітні, 12 квітня 1918 року, рівно 100 років тому, висловила прагнення, щоб оцей їхній заклад був перетворений у медичний інститут, український медичний інститут. Ось, зокрема, я тут пишу, в умовах необхідності захисту і подальшого творення української державності зростала національна свідомість молоді. Свідченням цього стали збори учнів Житомирської фельдшерської школи, на яких було прийнято постанову про бажання учнів реформувати їхній навчальний заклад на зразок Українського медичного інституту. Ну і розповідається про земельний закон. 18 січня 1918 року в умовах уже війни з Радянською Росією було прийнято земельний закон про розподіл поміщицької влади землі. Але коли з допомогою німців більшовиків вигнали, то розгорівся конфлікт між німецькою окупаційною владою, генерала Ігорна її очолював, і Центральною Радою, яка повернулася до Києва. Центральна Рада почала здійснювати цей земельний закон, чого чекали селяни, розподілу поміщицької землі. Але цього не хотіли німецьке командування, яке вважало, що це підірве, точніше, зірве виконання Україною умов продовольчої допомоги німцям. Mm-hmm. І тому той конфлікт загострився до того, що Центральну Раду було усунуто, і останній день свого засідання 29 квітня Центральна Рада прийняла важливий документ – Конституцію Української Народної Республіки. Якщо ми говоримо про те, що історія повторюється, на вашу думку, чи має завершитися те, що сьогодні відбувається в нашій країні? Я людина-позитивіст. Я вважаю, що все прийде до добра, тому що добро завжди перемагає і через помилки наш народ зрозуміє, хто є хто. І, можливо, через оцих кілька виборів прийдуть люди, які будуть міркувати не цінностями свого кишені, свого збагачення, а цінностями України. І тоді ми матимемо шанси на прекрасний розвиток. Але, ну, мабуть, це доля така, що ми повинні пройти через цей шлях помилок, нових помилок, часто повторюваних, яких можна було уникнути. Але, як кажуть, що кожне покоління, кожна людина вчиться на своїх помилках. Можливо, ця така гірка істина, вона і сьогодні реалізується. Хоча дуже прикро. Ви зачепили питання виборів. Ви, окрім того, що ви займаєтесь науково-дослідною викладацькою діяльністю, ви ще є депутатом міської ради, членом гуманітарної комісії. Як вам працюється науковцю, викладачу, фактично з депутатами, де левова частка є бізнесмени? Як вам, наскільки легко чи не дуже вдається ось свої рішення, свої пропозиції впроваджувати у життя? Мене зачепило, коли на молитовному сніданку зверталися кілька там виступаючих і говорили про те, що там, шановні працівники бізнесу, духовенства і депутатства, здається, а науку ніхто не згадував. От наука, от ніби от так воно підкреслювалося, що вона поза увагою політикума і всеукраїнського, і нашого обласного. Чи важко було б запросити трьох ректорів найбільших наших університетів до цього молитовного сніданку? Мені здається, що це просто упущення. Звичайно, що дещо не вдається мені, тому що є бізнесові якісь та певні домовленості. Ти проголосуєш так, я тебе підтримую, ти мене підтримуєш. Розумієте? Але я роблю акцент на збереженні пам'яток, охорони пам'яток нашого міста, яких залишилося небагато. І хочу до
достукатися до душі, до розуму своїх колег, і багато з них зрозуміє про необхідність збереження пам'яток, історії нашої. Ну, не все так просто. Щось вдається, щось не вдається. Є конкретні приклади, що таке вже вдалося просунути? Звичайно, зокрема, те, що була конфліктна ситуація стосовно можливого будівництва центру надання адміністративних послуг, що кілька разів я на сесії виступав на комісії і говорив про те, що неможливо там будувати. Відповідно, з пам'яткоохоронної служби з Києва застережний лист про це був. От. Але я, можливо, не допрацював, бо Ірина Коцюба писала листи в Міністерство культури і одержала ще запит, відповідь про те, що там неможливо будувати. Хоча мені показував лист, який нібито дозволяв з застереженнями певними. Але я казав, що це ви просто не доповіли. Але все-таки моя роль була. Чи, наприклад, було стосовно розповсюдження оголошень, які штовхали людей до розповсюдження легких наркотиків, було на початку як моєї каденції. Коли раз зняли, потім другий, якась інша форма, каже, не дуріть. Кажу, ви підштовхуєте людей до виїзду і в Росії це поширення. І людей наших хапали і перетворювали потім, десь використовували і могли використати, наприклад, в якихось брудних справах проти України, користуючись безвихідною ситуацією. Я казав, ну і я добився, щоб це припинили. Це я вважаю, що таке досягнення. Ну, зараз не є момент для мого, скажімо, самовосхваління. Завершується у нас ефірний час. На завершення, завершальне слово для наших глядачів. Я бажаю вірити в добро, те, що більшість людей, переважна більшість, це люди хороші, які порядні люди, вони можуть бути високого рангу, низького, невисокого рангу, але це люди порядні, трудолюбиві. І тому треба жити з почуттям відповідальності перед Україною, перед собою, перед своєю сім'єю, шанувати своїм ім'ям. Тому що в минуле, от знову таки досвід минулого, в минулому дуже шанували своїм ім'ям. Навіть прості селяни, а що люди скажуть? Репутації. І от це почуття внутрішнього контролю і контролю влади постійно повинно жити. І а що таке суспільство громадянське? Це суспільство активних громадян, які постійно моніторять владу, які постійно вказують, не дають, скажімо так, спокою. І тоді буде і влада не спати, і щось робити. Спасибі. Кандидат історичних наук Геннадій Махорін був гостем сьогоднішньої нашої програми. Я, Катерина Дом, спрацювала для вас. Миру нам усім і добра. До зустрічі. НСК-1. Дякую.